України сьогодні як одне серце, ви це знаєте. І немає, слава Богу, розділення таке, як було у нас на Західну, Східну Україну, Південь, Північ. У нас сьогодні один народ і одна перемога на всіх, яку ми всі без виключення виборюємо. Це я вам дякую за те, що ви такі стійкі, мужні, що ви тримаєте цей удар. Я переконана, що з такими людьми, як всі ми українці, все буде добре. Жінка. Домовилися? Да. Такі сильні ми, сильні, і тільки вперед, і тільки до миру. Ми приймаємо гуманітарну допомогу, ми її розподіляємо всім нуждающимся, там є і адресна, і просто, скажімо, організаціям, люди, де далі розподіляють. Вот. Ну, как бы все об'єднались в таке тяжелое время, скажімо так, в єдину сім'ю, і всі допомагають друг другу. Хотів піти в армію, або в ТРО хоча б. Ну, жена мене не відпустила, і прийшлося допомагати волонтерити. Вы с семьей? Сейчас. Я с семьей, две маленькие дочки и жена моя здесь находится со мной в городе Николаев. Я горжусь своим папой, потому что он помогает всем и волонтерит. Ну от заради них все это мы и робимо. Так что дай Боже.